Аварія сталася на Дніпровському шосе неподалік зупинки взуттєва фабрика. Жінка з дитиною переходили дорогу у невстановленому місці. За попередньою інформацією, 33-річну криворожанку та її 4-річну дитину збила автівка марки «Газель». Від удару обох відкинуло під вантажівку ДАФ. В результаті отриманих травм жінка скочилась на місці. Ребенок в шоковому стані, госпіталізований в дитячу травматологію 8-ї міської лікарні. Внаслідок наїзду на двох пішоходів ДТП загинула жінка та постраждала дитина. Як повідомили лікарі, дитина нині в реанімації у важкому стані. Тим часом свідки в районі автовокзалу бачили, як правоохоронці наздоганяли ймовірного винуватця аварії. Втікача за кермом «Газелі» зупинили на вулиці Ярослава Мудрого. В поліції з'ясовують усі обставини трагедії на дорозі. Денис Пляц, Микита Шевченко. Цей день.